Тисячі різнокольорових вогнів, сучасні ілюмінації та світло фотозони. Нічна Вінниця прекрасна у сяйві світла, її яскраві вогники запалюють настрій та створюють атмосферу свята. Лас-Вегас, скажімо так, ну дуже красиво, дійсно, спокійно, світло, гарно, тобто ілюмінація Вінниці на висоті. Традиція європейських міст прикрашати будівлі підсвіткою прийшла до нас порівняно недавно, та вже сьогодні у вечірній час світиться практично кожна споруда по соборній. Настрій городян, активності, особливо молодіжні активності, вони підвищуються. І в цьому підвищується якість міста, як європейського. Місто, яке створене не тільки для роботи з ранку до ночі, а і для контактів, знайомств, участі в якихось подіях, івентах. Першою засяяла Вінницька водонапірна вежа. Мені здається, тепер вночі вона навіть привабливіша, аніж у день. І, як на мене, зараз більше схожа на старовинний королівський замок, аніж господарську будівлю, якою була задумана колись. У цій красі постає у нічному світлі теперішній архів. Патріотичними кольорами сяє художній музей, заворожує перехожих іграми тіней, прекрасна архітектура міського театру. Годинами можна роздивлятися сяючу найстарішу міську споруду, а сьогодні – школу-гімназію номер 2. Вночі вона наче казковий замок. Підсвічений і центральний міст. Його освітлення керується комп'ютерною системою, що запускає різні світлові ефекти і комбінації кольорів. Тож у будні, вихідні та свята міст може світитися по-різному. Споруди в сучасному місті підсвітлюють для того, щоб підкреслити їхню красу, щоб люди відчували і помічали те, що гарного є в їхньому міському просторі. Тому що коли містянин живе в красивому місті, це додає йому відчуття щастя. Ну і, власне, красиве місто – це щасливі люди. Крім того, останнім часом популярними стали і світлові інсталяції, як, наприклад, ось ця – куб на північному в'їзді до Вінниці, що зустрічає приїжджих блакитними та червоними вогнями, світиться і обертається навколо себе. І ось ця модернова арка оновленої третьої черги проспекту Космонавтів. Ну, піде, що душа радиться. І ось ця – одна з останніх світлоінсталяцій, що з'явилася у Вінниці. Дерево майбутнього на проспекті Космонавтів.